шести дни Пасхи, приди Иисус в Вифанию, иде же бела зарю меры, Его же воскреси от мертвых, сотвориша же Ему вечерю ту, и Марфа служаше, Лазарь же един бе от возлежащих с ним. Мария же приемши литру мира, нарда пестика многоценна, помазано зи Иисусове, и отрегла си своими нози Его. Чи може чудо послужити бути фундаментом віри або основою віри? Ну, тут, на цьому прикладі ми бачимо, що чудо не може бути фундаментом віри. Людина родиться духовно і відбуваються її муки народження. Кожен з нас духовно народжується і переживає ці муки народження. Як жінка родить, вона терпить болі народження, так і наша душа. Вона родиться, народжується духовно. Так кожен з нас народжується духовно. І тоді тільки дивлячись на це чудо воскресіння Лазаря, ми бачимо, як люди, здається, от піднялися, от все, наш Месія, наш Спаситель. Да, вони, але проходить 3 дні, 4, їх переключає, лідери суспільної думки все переіграли, вони і до цього були недовольні, але ще якось терпіли. Вони швидко все переіграли, народ все розпні його. Чудо може тільки підкріпляти віру нашу, воодушевляти нас, якось підняти від печалі і унинія. Ну і може бути чудо, може буде посіяно зерно віри. Може бути посіяне, але чудо не є фундаментом віри, не є основою віри. З цього прикладу ми на цьому переконуємося.